Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про життя добровольця з Дніпропетровщини до та після. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії капітан 74-го окремого розвідувального батальйону Сергій Казимір та його дружина Тамара Казимір. Вітаю вас. Пане Сергію, принагідно вітаю з таким Днем добровольця. Ви наш герой. Дякуємо вам уклінно до землі від усіх, від імені всіх українців. Дійсно, пишаємось вами. Дякую, пане Романі. Пане Сергію, ви розвідник за фахом, офіцер у відставці за віком. І саме 24 лютого 2022 року о 7 ранку вже були у військкоматі. Розкажіть, будь ласка, про що і якими були ваші перші думки, коли зрозуміли, що почалась вже війна? І чому саме такий крок вирішили зробити? Чи здогадувались, що може вас чекати попереду? Ну, сказати, що якісь думки були специфічні, не було. Просто я знав, що це я повинен так зробити був. По-іншому я не мог ніяк зробити. І 8:30 я вже був біля Новомосковського територіального центру комплектування, чекав свої черги для отримання направлення для служби. Я, як військовослужбовець колишній, я знав, що може бути зі мною, але думок не було інших, чим, крім виконання свого обов'язку. Це, ну, для мене це було святе. Я не мог по-іншому поступити і зробив те, що я вважаю зараз правильним. І до останнього моменту я буду вважати, що я роблю правильно, захищаючи нашу країну від цієї навали, що посунулась на нас. Дякуємо вам за це. Той день дійсно багато людей пішли добровольцями, незважаючи ні на що, ні на які вагання, пішли захищати нашу країну від ворога. Пані Тамаро, яким для вас був ранок 24 лютого і що робили, про що говорили чоловіку? Почнемо з того, що я в ту ніч, з 23 на 24, я дуже пізно лягла спати, тому що я вже розуміла, що має бути війна. Я сиділа на телеграм-каналах орківських, відслідковувала в їхніх чатах якусь інформацію. І біля 2 години ночі я побачила в одному з чатів рашистських, що в 4:30 у них час ЧЕ. Я одразу написала сину, який був в зоні бойових дій, але, на жаль, він не побачив цього. В 5:20 ранку мені подзвонила подруга, каже: «Тома, війна». Я схопилася з телефоном, побіжала на балкон, щоб нікого не будити, ні доньку, ні Сергія. Ну, думаю, правда, неправда, що... Ну, і я вже бачила, летять ракети, вибухи. І вона мені каже: «Тома, бомблять Дніпро, бомблять аеропорт, люди в паніці». Я одразу розбудила Сергія, кажу: «Війна». Ой, я переживаю, як зараз. Він не може бути. Вискочив на балкон також, дивимося, да, ракети, летить, свистить, страшне, неймовірне. Ну і ми одразу пішли, я зробила каву, і одразу він почав збиратися на військомат, ну, тому що, ну, другого вибору у нас не було. По-перше, він офіцер запасу на той момент був, по-друге, син у нас також служить, і у нас по-другому не могло бути. Тобто це навіть не обговорювалися, так, такі дії. Пане Сергію, де та з чого почалось ваше перше бойове завдання під час саме повномасштабного вторгнення? По прибуттю в підрозділі я отримав групу і почав виконувати ті завдання, котрі ставились перед нами. Це були різні завдання: розвідка місцевості, розвідка маршрутів, розвідка противника на різних ділянках тодішньої Донецької області, що була під нашим контролем. Вона і зараз під нашим контролем, але навала насунулася, і нам вийшло так, що мені потрібно було розвідку проводити маршрутів висування їхніх, і тому, ну, такі специфічні для розвідки завдання. Ну, так. Тоді дійсно було активне захоплення наших українських територій, і на вас ваш підрозділ чекала засідка, пастка, про яку пані Тамара у нас в ефірі розповідала. Навіть хотіли вас розстріляти. Наскільки це можливо? Згадайте, опишіть, будь ласка, ваші дії, дії вашого підрозділу, дії рашистів. Чому? З яких причин? Як так могло статись? Ну, згадати це не проблема.
той час, коли ми потрапили до полону, ставлення до нас було, ну, як до ворогів, то зрозуміло. Вони для нас вороги, і ми для них вороги. Розстріляти хотіли, так. Да. Ну, такого, щоб сказати, страху не було. Ти вже розумів, як офіцер, що з тобою можуть зробити що завгодно ці люди. Хоча навіть такі ж були офіцери, там, в формі військовослужбовці, правда, ворожі для нас країни. Щоб відчував, жаль, що я не зміг виконати завдання, і що я не зберіг життя своїх військовослужбовців на той час. От, вони всі залишились живими, але я той час я думав, що нас всіх розстріляють, і було жаль, що я не виконав до кінця свій обов'язок. І намагання, ну, життя не мелькало перед глазами, але щось хотілося зробити, виправити ситуацію, ну, на той час можливості не було. Ну, нас не розстріляли і повезли до іншого місця утримання. Так от трапилось. Ось так, це дуже болісно. Я розумію, як вам це болісно згадувати, але ваш героїзм, він просто не має меж. І тоді ваші думки, а перечуття ніякого не було, що може щось таке статися? Ну, ви знаєте, коли ти виходиш туди і працюєш, так, да, іноді буває таке. Ну, які би не були перечуття, ти повинен виконати свій наказ, повинен виконати свій довг. І тому обов'язок перед виконувати, а не там боятися. Страх завжди є. Страх в цьому завжди є. Але його треба подолати і йти вперед. Розумію. Тому іншого вибору, як кажу, треба було на той час боронити країну, і ми робили все, що від нас ми могли зробити. Пані Тамаро, далі ваше життя ніби завмерло. Ми знаємо, ви нам розповідали. Ви отримали повідомлення з незнайомого номера. Із текстом «Я в полоні, дзвони Вані». З цих слів і почався суцільний жах у вашому житті. Це було у березні 22-го року. Ваня, це ваш син, він зараз служить, так? Так, Ваня зараз служить в тому ж підрозділі, що і Сергій. Він в зоні бойових дій безпосередньо з 19-го року, майже без відпусток, особливо з серпня 21-го року взагалі не відпусток, нічого. Тобто він уже 2,5 роки на передовій, безпосередньо на ЛБС. Два ваших чоловіка, дві ваших опори, так, пішли на захист цієї України, нашої батьківщини. Так, ну, але, скажімо так, для мене це, ну, норма. Якщо для других всі там, Тома, як ти можеш, як ти витримуєш, особливо в світлі того, що Сергій 23 місяці пробув у полоні. Ну, але ж життя продовжується, я маю далі боротися, боролася за повернення чоловіка, переживала за життя і здоров'я сина. Ну, у мене вибору не було. У мене просто не було вибору. Ми вас розуміємо. Дякую. Пане Сергію, ми хочемо, щоб про військові злочини країни-агресора знав весь світ і щоб про них дійсно не мовчали, про них просто кричали, говорили щодня, бо за це вони дійсно мають понести покарання. Тому, наскільки це можливо, опишіть їх дії з нашими полоненими, з нашими військовими з перших хвилини до останніх днів. От як це можна описати? Можу сказати так. Відношення до нас було найстрашніше, що можна було тільки собі уявити. Те, що моє покоління бачило в фільмах про фашистів, німецьких загарбників, котрі прийшли до нас колись, ото це повторювалося тільки на території Російської Федерації. Відношення до нас, скудність їжі, голод, спрага, тортури, знущання фізичні, моральні – це все було. І тому я скажу, що ми повинні дати відсіч цьому. Ми повинні тримати свою країну такою вільною, як вона є. Ми повинні зберегти цю країну. Розповідати можна, це займає багато ефірного часу, якщо я почну розповідати про все, що я пройшов. І хлопці проходять час до сьогоднішнього часу, до теперішнього часу, проходять все це, що я пройшов. 23 місяці в полоні я тримався тільки одною. Ну, декількими думками. Думки про родину, як вони там, що з моїм сином. Це саме страшніше було. І то, що я вірив, що ми зробили все правильно, коли пішли на захист країни. Оце єдина думка, котра не давала так от якось упасти духу морально. Тому що я бачив, що вони за люди,
як вони відносяться до тих же військовополонених, які насолоду вони отримували, коли над нами знущалися, було фізичне насильство. І я знав, що ми повинні це зробити були і повинні захищати країну надалі. Поки ми не відіб'ємо всю цю навалу, не повернемо всіх наших хлопців додому, не повернемося на наші території. І тому ніяких думок, щоб там здатися, чи вас, я мріяв тільки повернутися додому і знову потрапити до лав Збройних сил України, повернутися до виконання своїх обов'язків. Так якщо взяти суцільну картинку тих людей, які знаходились з вами, які знущалися в полоні над вами, що в головах у тих нелюдей, можна сказати, чи взагалі там є щось, про що, чим це мотивація? Вони нас ненавидять за те, що ми вільні люди, вільна країна, котра намагається змінити все в кращий бік. Ми не живемо в тому лайні, як живуть вони. Ми можемо вибирати, хто нас буде президентом, вільно вибирати. Якщо нам президент, наприклад, да, от як було з Майданом в 2014 році, ми можемо зміняти владу, оце їх пугає, і це їх лякає до, ну, я не знаю якого. І це давало їм привід якби більше знущатися над нами, що ми можемо такі, що ми вільні люди. Ну і намагання піти до Європи. Я не знаю, чому це у них так було от в головах сидіти. От ви в Європу йдете, значить ви якісь там гомосексуалісти, ви збоченці, ви там все було таке. Це заздрість. Заздрість до нашої країни, що ми вільні люди, що ми можемо робити, як ми бажаємо. Так. Дійсно. Чомусь заздрість на першому плані в них, але ж наші українські так військові, вони не поводяться так з полоненими їхніми. І це описати просто неможливо. Я по-перше, як тільки повернувся з полону, ну, побачився з родиною, це все. А потім я вже на другий тиждень почав цікавитися, як наша країна відноситься до полонених. І тим, що я, ну, то, що я узнав, я був задоволений. Я знав, що я тоді вірив, коли знаходився в їхньому полоні, що моя країна не така, як вони, що ми кращі. І в цьому я впевнився, коли я дізнався, як тримають цих полонених. Ну, я побачив під час обміну, яким вийшли ми, які виходили російські полонені. Да? І коли я дізнався, як утримують їх, як їх годують, які до них ставлення. І мене це... Ну, я радів від цього, тому що я знав, що ми краще, ми такого не дозволяємо собі. І це, можна сказати, було черговою мотивацією, так, для вас? Так, це було мотивацією, звісно, мотивацією, що ми краща країна, ми правильно все робимо. Пані Тамара, знаємо, що за час перебування вашого чоловіка в полоні ви в які двері тільки не стукали, куди тільки не звертались, куди не бігли, аби хоч якусь звісточку отримати і дочекатись якогось повернення дій, щоб повернули вашого чоловіка з полону. Ви говорили тоді, не живу, а існую від обміну до обміну. Скільки часу ви прочекали свого чоловіка, скільки звісток та хоч якихось фактів підтвердження, що він живий, ви отримали за цей час? Потрапляння в полон відбулося 11 березня 2022 року. 13 березня я отримала оце повідомлення, що група в полоні. На початку квітня на рашистських телеграм-каналах я побачила інтерв'ю. Потім Сергій мені розказував, що це під страхом розстрілу. До речі, ми сюди прийшли в вашу студію, і він каже, це перше інтерв'ю не під автоматами. Ось так. От. Потім я отримала листа від Червоного Хреста, Червоний Хрест передав листа з рашки від чоловіка, але там було такі общі загальні фрази, там все нормально, все годують, все добре, і печатка перевірена. Тобто вони все перевіряли, зайвого не можна було писати. Було дві звістки з полону, двох хлопців звільнили, які були з ним в камері, ну це наприкінці 22-го року. І потім, аж у травні 23-го, я побачила іще одне інтерв'ю. Я не впізнала чоловіка, ну, а коли тільки потім почала вже роздивлятися якісь деталі на обличчі, тоді я тільки зрозуміла, що це чоловік. У мене була істерика цілий тиждень, не могла заспокоїтися.
Ну, в принципі, отак от я й узнавала, що він живий і він тримається, бо деякі фрази в його інтерв'ю він вербально давав знати, що з ним все добре, слава Богу. Що надія дійсно є і помре останньою до вашого повернення, дійсно. Як дізнались про обмін? Якими були ваші перші емоції, дії? Ну, у нас же ж велика спільнота родин військовополонених, у нас свої чати, і де-інде проскальзує інформація, що, можливо, буде сьогодні обмін. Той обмін, що мав би бути відбутися 24 січня, він зірвався, на жаль. Але я тоді вже перечувала, що Сергій буде в обміні. І коли дівчата 30 січня написали ось-ось от обмін, і я вже сиділа, вже вся... Але ж, коли він подзвонив, коли чекаєш, а тут подзвонив, він мені по відеозв'язку: «Зая, привіт, це я, Сергій». І тут було дуже неочікувано, хоча очікувала з самого ранку цього дзвінка. Ну і взагалі 23 місяці очікувала. Ну і, в общем, там наплила трошки такого, але я ж не знала, що це знімали наші Золкін і Карпенко і виклали це в Ютуб. В общем, у нас зараз друзі приїжджають: «Ну що, де та спальня, яку ти зробила, вже весь Ютуб знає». Просто, а ви про що, але ви говорили зі своїм чоловіком, якого так давно і довго чекали. Ми можемо зараз поглянути на екран, є відео моменту, коли пан Сергій повернувся з обміну, і перший його дзвінок тоді ми можемо зараз побачити. Будь ласка, впадайте на екран. Сина! Сина, привіт! Сина, все! Все, все, сина, сина, спокійно, спокійно, я повернувся, сина, я вдома, все. Сина, все, ну все, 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 все. Сина! Сина! Готуй для мене все, що потрібно. Ти знаєш. Добре? Ми продовжуємо, синочка, з собою. Це найприємніше у нас останній час. Я повернуся до лав. Я з вами, хлопці. Я мріяв про це. Я повернуся. Я все відпрацюю. Я відпрацюю все, хлопці. Все буде добре. Я дуже радий. Все. Дякую вам, хлопці. Дякую. Слава Україні. Героям слава! Так, про це неможливо на це дивитись без сліз. Пане Сергію, ви пам'ятаєте ці емоції, коли... Ну, ось да, так, я пам'ятаю. Це були перші емоції повернення до країни, на батьківщину. І коли тебе викликають, з тобою хоче побалакати комбат. Ну, першим я злякався, що думав, що з моїм сином щось трапилось. Ну, потім, коли я його побачив, я далі... Далі вже просто не розумів, що я кажу. Я, що, да, я знав, що відносно я розумію, але радість, що з ним все добре, що мені переповнювали, і тому ми бачили моє там звернення. Ну, що було, то було. Да, було. Я був радий, щасливий, тому що повернувся до країни, до батьківщини, і скоро побачу родину, дружину, дітей. Я був дуже щасливий на той час. І емоції дійсно захоплювали. І нічого. Голова була пуста, була тільки радість. Радість від повернення. Ми вас всі дійсно дуже-дуже чекали і чекаємо на повернення всіх наших захисників, ваших побратимів, які, на жаль, ще перебувають там. Пані Тамаро, ваші подальші дії після того, як ви зустріли свого чоловіка, що далі ви робили? Потрібно було, можливо, якесь лікування, реабілітація? Що далі? Так, у нас є така програма по відновленню реабілітації, наша державна програма. Тобто, як тільки він попав у шпиталь, повністю було обстеження, наразі перенесена перша операція по пластиці перетинки носу, бо він був зламаний. Зараз у нас лікарняна відпустка, потім буде вирішуватися також питання по операції колінних суглобів, бо також були переломані в полоні.
Психологічно відновився дуже швидко, тому що я переживала більше я за думаю, це. Я думаю, завдяки вашій любові і підтримці такі сили. Я дуже сподіваюся на це. Вагу теж набрали нормально. Бачимо. Так, бо ви дійсно казали, що він змінився до невпізнаності. Він, ну, його не годували, йому не давали не їсти, не пити. Так, і в принципі... Надалі очікуємо операцію, потім відпустка після операції, відновлення і одразу в однострій до сина. Пане Сергію, бажаємо вам міцного здоров'я, сил, волі. Yeah. Ми пишаємось такими героями, як ви. Все ж ви хочете повернутись, так, надалі? Так, і пишатись треба тими хлопцями, хто ще знаходиться там. От, будь ласка, ваше звернення і поради що я можу сказати? Нашим хлопці, захисникам. Ви виконуєте... Обов'язок, виконувати священний обов'язок, то, що ми повинні захистити наші родини, наші сім'ї, наше все. Не допустити цю навалу, цю чуму до нашої країни. Утримати те, що ми маємо, і потім звільнити всі наші території, повернути всіх наших хлопців з полону сюди. Я був радий, коли я дізнався, тому що наша країна не розвалена, і що наша країна... тримається в тому составі, якому ми є на теперішній час. Да, попереду у нас багато праці. Ми все виконуємо, ми все зробимо. І скоро я повернусь до всіх нас, до глав, і все буде добре, хлопці. Ви молодці, ми пишаємося. Коли знаходились в полоні, ми раділи, коли дізнавалися, в тому, що звільнено Херсон. Ми знали, відношення погіршились, значить, ви перемагаєте. Я дуже пишаюсь тим, що я приналежу до Збройних сил України і що наша країна така от вільна. І сподіваюся, що вона станеться вільною. Я не сподіваюся, я в цьому впевнений, що ми зробимо все для того, щоб країна залишилась такою, як вона є, і стала ще кращою, чим була. Дякую вам, хлопці. Дякуємо вам. Слава Україні, слава героям. Пані Тамаро, і ваші кілька слів порад, можливо, рідним наших військових, яких чекають, яких вірять. Вірити, чекати, намагатися зробити все для повернення, співпрацювати з координаційним штабом, писати листи, виходити на акції. До речі, у нас 16 березня буде акція на Європейській площаді на захист наших військовополонених. Ми дуже будемо вдячні, якщо до нас приєднуються люди. Вірити, чекати. Дякую. Разом до перемоги ми віримо, що вона невдовзі буде, і ми переможемо нашого ворога, бо він не заслуговує на інше. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про життя добровольця з Дніпропетровщини до та після. В гостях нашої студії були капітан 74-го окремого розвідувального батальйону Сергій Казимір та його дружина Тамара Казимір. Дякую, що завітали. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.